Раз, два, три. Є. Спецпогашення нової марки «Україна вперед» відбувається на футбольному полі стадіону Поділля в обласному центрі. Сьогодні в ньому беруть участь юні футболісти, учні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Один з них, Владислав Григоров, розповідає, колекціонує марки. Таку, присвячену саме футболу, отримав вперше. Цікаво. Мені подобається тим, що вона завжди про футбол. Вболіватиме, каже, за нашу збірну на Євро-2024 і хоче професійно займатися футболом. Ким хочеш стати, коли виростеш сам? Найкращим футболістом. Нову марку «Україна вперед» зі зображенням футбольного м'яча випущено на підтримку української збірної на чемпіонаті Європи з футболу, що розпочнеться 14 червня, розповідає директор розвитку мережі Хмельницької регіональної дирекції «Укрпошти» Олександр Луков. Символізує перемогу країни на футбольних полях і перемогу на головнішому полі, на полі бою. Марка зображена круглої форми, це є нестандартно, на самоклеючому папері у форматі буклету. Номінал марки 15 гривень, вартість 15 гривень, номінал марки У. Вартість аркуша 120 гривень, на аркуші 8 марок. До марки додається листівка та конверт першого дня. З 2001 року, каже Олександр Луков, «Укрпошта» випустила 31 марку на футбольну тематику. Основна частина була присвячена Євро 2012 року, яке проходило на полях України і Польщі. 4 міста українських приймало. Тоді випущена повна серія марок на футбольну атрибутику Євро 2012 року. Дизайн марки «Україна вперед», розповідає, розробив український художник Антон Хрупін. Її наклад – 560 тисяч примірників, листівки та конверта – по 30 тисяч примірників. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.